Привіт, мене звати Віталій Домініченко, я композитор, мультиінструменталіст, програміст, трансперсональний коуч і чоловік своєї дружини. І нещодавно вийшов мій новий альбом «Небо на землі», який в собі вміщує весь мій досвід, всю мою історію і еволюцію за останні, мабуть, 13 років з першого моменту, коли я почав грати на музичних інструментах. Єдиний інструмент, на якому я навчався грати офіційно, це гітара. На всіх інших інструментах я якось почав досліджувати їх сам, по відчуттях. Це не завжди було просто. Інколи мені здавалося, що інструмент взагалі не працює, а потім виявилося, що я просто не вмію на ньому грати. Першу пісню свою я написав в класі так, 10-му, і довгий час досить музика була для мене таким способом вираження якихось емоцій болючих, якихось тяжких станів, просто повеселитися з друзями. І в якийсь момент для мене таке застосування музики стало не дуже практичним, цікавим. І коли я навчався в університеті, я почав писати електронну музику, і це було зв'язано з тим, що я не міг надто шуміти, гуртожиток, все таке. Я почав досліджувати синтезовані звуки, почав досліджувати електронні можливості. Це було дуже цікаво, проте в якийсь момент це мене перестало надихати, тому що мені захотілося живого. Живого голосу, живого інструменту, живого звучання природи. Я собі поставив якусь таку цікаву мету, ціль, навчитися грати на більше інструментів. Я записав собі намір навчитися грати на духових інструментах. Для мене це колись було за межею мрій. Першим моїм духовим інструментом став дудук, далі бансурі, індійські флейти, далі блокфлейта. Завдяки подорожі по Азії з моєю дружиною нам вдалося назбирати багато різних нових, класних, цікавих інструментів, які включені цей альбом. Після того, як ми повернулися, в мене був такий період, коли я грав на музичних інструментах, інколи чисто для себе, там з метою помедитувати, повідчувати момент, але я якось не наважувався знову взятися за музику, знову почати писати. Поки я випадково не зустрівся зі своєю рідною душею, ця людина, нік Тео, випадково наткнувся на мій SoundCloud колишніх років. І Нік мені сказав, що в мене є здатність передавати звуком енергію. Я почав знову писати, я почав знову створювати композиції. Спершу я створював персональні звукові композиції, які я випустив попереднім альбомом, який називається «Що якщо?». Його теж можна послухати. Якщо ця композиція написана саме для мене, вона перенесе мені найбільше, звісно, користі, але проте це не означає, що іншим вона не може бути корисною. Тому я задумався над тим, щоб все-таки створити альбом. Написання цього альбому мене зайняло близько 3-4 місяців. Це був цікавий період в моєму житті. Я закінчував якраз своє навчання трансперсонального коучингу, заново для себе відкривав деякі інструменти, і в мене з'явилася віолончель, яку ви теж зможете почути у композиціях. Перший намір був передати явище простору, явище присутності в житті. Щоб не відбувалося в композиціях, щоб не відбувалося в моєму житті, завжди є простір, в якому це все розгортається, з яким можна з'єднатися, з якого можна зовсім по-іншому побачити одну і ту саму ситуацію. Про це я детальніше розповідаю у вступі до альбому. Іншою метою є мій намір надихати людину, яка слухає цей альбом, проявляти себе, щоб бути сміливою в своїй творчості. Тому що мені не завжди було просто, не завжди я був впевнений в тому, що я роблю, звісно, на моєму музичному шляху. Проте, якби не мої зусилля і не моя палка любов до цієї справи, цього б альбому не було. І мені хочеться передати цю іскру запалу, віри в себе, у свою індивідуальну, геніальну суть і проявлятися в світі так, як хочеш ти. Дякую і приємної подорожі.